Наша колега Наталя Чинталян дізнавалася, який допустимий SPF вам потрібен саме у цей час, ну і як же ж далі все ж таки берегти свою шкіру від ультрафіолетового випромінювання і просто доглядати за нею, аби вона світилася і була чистою. Далі подробиці. Сонечко гріє, припікає, шкіра загоряє і здається, що насичується вітаміном D. Проте сонячні ванни – це перша причина руйнування колагенових шарів у шкірі. SPF дослідно розшифровується як фактор захисту від сонця. Ультрафіолетове облучення в основному характеризується зміненням качества кожи. Вона становиться менее еластичной, усиливается ее рисунок, появляются складочки. Второй момент – это неоднородность окраски такой кожи. Появляется множество различных пигментных пятен и появляется сосудистый рисунок, особенно это характерно для светлой кожи. Опіки під дією сонця можуть мати як коротку, так і довготривалий характер. Існують три види променів – А, Б та С. Виділяють основні два типи променів групи А – це UVA та UVB. Якщо казати про вплив цих променів, то діють 5% променів UVB. Вони проявляються у вигляді засмаги. Але 95% променів – це UVA, дію яких ми не бачимо. Вона невидима для нашого ока, але вона нікуди не дівається. Від того, що ми цього не помічаємо, це не означає, що її немає. То від UVA промені, ми навіть зараз, сидячи біля вікна, ми не захищені. Вони, сонце світить через хмари, через вікна, через окуляри. І от постає питання, як же захиститися від дії ультрафіолетових променів? В залежності від типу шкіри та її потреб, призначають індивідуальний для кожного захист. Я рекомендую купувати сонцезахисні засоби в аптеці серед продуктів дерматокосметики, адже вони протестовані під дерматологічним контролем, є гіпоалергенними, що забезпечує оптимальний захист шкіри та мінімізує виникнення можливих алергічних реакцій. Лінійка сонцезахисної продукції кремів та тональних дуже широка. Ви можете підібрати як для просто чутливої жирної шкіри, так для схильної до алергії та пігментів. Відомо, що за обстеженням Американського фонду дослідження раку шкіри, креми з SPF-захистом не викликають онкологічних захворювань, а тому максимально безпечні. До речі, щоб визначити, який саме крем вам підходить і з яким саме рівнем захисту, достатньо подивитися у смартфон. Ультрафіолетовий індекс в Києві 2. А если мы посмотрим ультрафиолетовый индекс в Египте, это 4. Від 0 до 2 – це норма. Все, що вище в показниках індексу, потребує захисту. Як ми вже сказали, вибір кремів для кожного типу шкіри різний. До прикладу, для світлої шкіри підійде SPF з індексом не менше 30 для моря, а для міста SPF – 20. У тих, кого присутні веснянки, світле та риже волосся, рівень SPF треба обирати більше. Відповідно, для смуглявих темношкірих засобу з індексом 10-15 достатньо. Наносити рекомендовано кожні 2-3 години. Наталя Чинталян, Правда тут лайф. Після перегляду цього інтерв'ю у вас вирівнялась спина, ви почали краще дихати, настрій покращився. Так, все правильно, це телеканал «Правда тут» і наш ютуб-канал «Правда тут медіа». Підписатися обов'язково. І щоб не впустити найцікавіші розмови, найцікавіші гості і взагалі бути завжди разом з нами, дзвіньте дзвіночок і будуть у вас цікаві та корисні новини.